Зараз ми з вами поговоримо про пост шоу проекту «Холостячка. як вийти заміж. І зараз в цьому випуску ми дізнаємося, чи разом залівака з його обраницею, а також він так чуттєво торкався до її живота, чи не вагітна вона і коли у них весілля. А ви мені напишіть у коментарях, яке шоу вам більше подобається Холостяк чи «Холостячка». Тема постшоу сьогодні звідки береться тяжіння чоловіка і жінки одне до одного. Як зароджується пристрасть. А сьогодні у нас серед експертів, як завжди, Жель Ветру, замість Арифні Люберевич-Торхова, і в гостях Залівако зі своєю дівчиною поки що. Ну і звичайно, сидять хлопці холостячки. Але вона всього лиш дівчина поки що. Вони так само живуть разом. Вона не вагітна.